вбудовані функції Microsoft Excel. Як перетворити всі літери рядка на великі? У Word для цього є кнопка. Ось так вона виглядає. А в Excel такої кнопки немає. Але в Excel є спеціальна вбудована функція Upper або пропуск. Про неї сьогодні і будемо говорити. Це функція для роботи з рядками. Вона перетворює всі символи рядка в верхній регістр, або, простіше кажучи, робить їх великими. Вона приймає для обробки всього один аргумент – рядок, з якими буде працювати. Всі допоміжні символи залишаться без зміни, а от літери стануть великими. Розглянемо приклад. У клітині B2, вона виділена жовтим кольором, знаходиться текст, регістр якого треба змінити на верхній. В блакитній клітині напишемо формулу, яка виконає це завдання. Пишемо знак рівняння Upper в дужках B2 та натискаємо Enter. Дивимось на результат. Всі літери перетворились на великі. Інші символи, знак питання, дужки та пробіли залишились без зміни. Якщо у вас російська версія формул, то пишемо знак рівняння, пропуск в дужках англійською B2, натискаємо Enter. Результат той самий. Всі літери стали великими. Для зміни регістру в Excel є ще дві вбудовані функції. Це Lower строчно та Proper пропнач. Посилання на їх огляд зараз з'являться в правому верхньому куті вашого екрану. Якщо у вас залишились питання по роботі цієї функції або взагалі по роботі з Excel, залишайте їх в коментарях під цим відео. А на сьогодні усе. До нових зустрічей на моєму каналі.